Добрий день і вечір чи ранок. Це огляд цього байка. Тут багато чого поміняв, але багато чого ще не замінив. В минуле відео ви бачили його заводську комплектацію. Тобто все як було з магазину. І так, давайте почнемо з того, що я тут замінив. І почнемо з самого простого, що можна сказати, це поставив крила. Тут були заводські крила, вони були тут сюди. І вся грязюка, вона залітала на спину мені. Прямо сюди, під жопу все летіло. Тому купив такі от повнорозмірки, але вони, з ними вічна проблема. Оці железячки, вони постійно кудись питаються слиняти. І їх треба постійно підгинати. На Аліекспрес докупив такий подовжувач крил. Бо навіть заводські крила все одно залітало на спину. І навіть з таким подовжувачем теж залітає. Ну, воно ще з боків вилітає. Отут такі полоси з'являються, то весь груд вилітає з боків все одно. Переднє це крило так само. Те ж саме додавав подовжувач, тому що все летить на ноги. І ноги грязні постійно в бруді. Ось так воно зроблено. Ну і мені ще Тьомич подогнав. Він теж замовляв собі на велика. Добавив сюди ось такі теж, щоб не так летіло в ноги. Але бажано, щоб каменів не було, чи бордюрів високих, бо це одразу хана, крило буде. Ось. Тепер поговоримо про трансмісію. Я її повністю зняв. Як ви бачите, тут немає більше педалі. Є такі топталки залишились. Ось тут такі чашки вкручені. Вони на Аліку продаються за 300 гривень. Або в нас в Україні за гривень 600. Ось. Вони вкручуються сюди, замість дефолтної каретки. І потім вкручуються педалі, все. От. Це вже виходить вже не велосипед, а щось типу мопеда. Задня трещотка вже проржавіла, її треба буде зняти. Як буду обслуговувати мотор, то я її зніму, потім просто викину, бо вона вже все заржавіла. Оська ця теж ржавіє, так як я нічого не змащую, то потихеньку все що металеве, ржавіє. Так що трансмісії в мене тут більше вже немає. В цьому боксі я потім розкажу, що там. Бачу, вже відклеюється моя лента, треба буде її потім хомутами стягнути, щоб края не відклеювалася. До цього ще дійдемо. Так, далі замінив ротора, тормоза, поставив 203. Ну це не прості, вони товщі звичайних велосипедних. Тут десь приблизно 2,3 мм площина, а велосипедних там, по-моєму, 1,8. Що спереді, що ззаді поставили 203. І скажу, що я не жалкую, тому що смисл і толк від цього є. Гальмує набагато плавніше і чітче. Це по дискам. Стосовно гальм, тут були тросики. Тросики були. Я їх замінив, тому що лайба в мене стоїть на вулиці, тому що в мене ще будинок будується, гаража немає, тепла немає, нема де його поставити. Тому він мене намерзає конденсат. Ось так, буває таке, що на роботі велика поставив, на роботі в мене стоїть в теплі, виїхав на вулицю і з'являється конденсат і замерзає. Намерзає лід тут, намерзає лід на супортах, оцих машинках тормозних, як так називаються. Тому в мене від мого бушного поломаного минулого велика залишились ось такі гальма гідравлічні, ксодовські.
Там, виходить, вони два поршня звичайних. Але механіка теж класно гальмувала, питань не було. Єдине питання до механіки, що вона просто замерзає, якщо є конденсат. Якщо на вулиці мінус 5, плюс ти вивіз його з тепла, все, срака, вважай, ти тормоза замерзли. Або, допустим, ну там може на вулиці була плюсова температура, потім різко мінус. І така сама ситуація, замерзає. Тому, хто б там не хвалив механіку, що їй там легше і щось проще, ні. Гідравліка все одно краще буде. І є багато причин чому. От, ми навіть можу поспорити на ту тему. Ось, це ми говоримо про гальма. Сигналка тут була в фарі, я її поламав, тому у мене сигналка ось стоїть. Ось тут нажимаю за рулем. Ось моя сигналка. Тобто фара заводська залишилась, як є. З нею все нормально. Тут всі кабеля всі перематував, все обмотував. Так, за гальмом я тобі вже розказав. Говоримо тепер про електроніку. Тут стояв ззаді мотор на 500 Вт, 48 вольт. Я замінив на 750 Вт від Evil. Ну, хто на мене підписаний, то всі знають, що я там вже міняв. Я ж часто шорти викладаю, і коли я щось тут міняю, я викладаю це все в шорти. Тому мої постійні глядачі вже знають, що я поміняв. Відповідаю для нових глядачів і так далі. Тому тут стоїть 750 ваттник, а мотор, виходить, 20 амперник. Но в нього можна вкачати 30 ампер. Коротковременно, не постійно. А так, 20 амперник, 750 Вт. Крутий момент, не пам'ятаю, який там, ну нормальний такий. Спереді в мене Emxus, теж 750 Вт, теж 20 амперник. І теж в нього вкачується 30 ампер. Ось. І виходить пікове навантаження цього мотора, який він видає, це 1,5 кВт. І ззаді теж він дає пікове навантаження 1,5 кВт. Тобто тут сумарно два мотора це 3 кВт. Ось так от. Ну, тобто він, виходить, в піки видає 3 кВт. Цей мій, типа, я не знаю, як це називається. І це не велосипед, і не мотоцикл. Тому як його назвати, навіть не знаю. Не риба, не м'ясо. Ось таке. Це, що я розказав за двигуни. Контролера тут стоїть два. Брав їх в Evil. Це ноунейми, але вони їх на лазері підписують велоракета. Тут виходить 48 вольт, 23 ампера. І скільки тут на ньому є, стільки він віддає постійно. Тобто тут постійно 23 ампера. Ну в піки він може дати 30 ампер цей контролер. Тобто навантаження на батарею йде прям жорстке. Батарея, якщо навантажити два мотори, дати нагрузку велику, то батарея нагрівається не слабенько. Взимку, в принципі, по барабану, для неї це хорошо, що вона тепла, а от літом може бути хана. Тому ця батарея тут тимчасова. Я планую тут ставити більше батарею на 63 ампер часа. І пікове навантаження 50 ампер. Ось. Тут пікове навантаження 40 ампер, а постійних 30 ампер. Ну так як тут два мотори, це вже виходить, ну, можете уявити, якщо кожен мотор дає в піки 30 ампер, то тут вже на 20 ампер більше де навантаження, чи має бути на цьому батареї. Але вона витримує, в защиту не виходить. Ну, я не знаю, яка там БМС стоїть, але батарея ще ні разу не входила в защиту. Хоча я на нього валив як треба. Ось. За мотори, контролери розказав. Далі, що тут я поміняв? Я поставив габарити, поворотники і підсвітка. І вольтметр. Тут включаємо і бачимо, у мене є повороти. Вони зазвичай не потрібні, але бувають такі моменти, що без них просто нікуди. І вони капець як потрібні. Ось тому я їх поставив, бо бувають моменти, коли я маю повертати, і водій спереді мене пропускає, хоча мені цього не потрібно. Я повертаю, допустимо, наліво чи направо. Ну, направо повертаю. Повертаю направо, а водій мене пропускає, думаю, що я їду прямо. І мені доводиться руку піднімати, поки я повертаю направо. Він мене не розуміє, стоїть, поки я не починаю повертати фізично. Аж тільки тоді він вже розуміє, що повертаю. Тому поворотники, капець, як буває, треба. Не завжди, але треба.
Поставив вольтметр, щоб було. Тут камера воно мерцає, 50 вольт, 56 вольт зараз, батарея трошки розряджена. Що ви бачите, розход акумулятора. Я висаджував до 38 вольт акумулятор. Ой, блін, 38. Да. Не знаю чому, ну воно має вимикатися, але чомусь БМС плата не вимикає. Ну це з просадкою, якщо зняти навантаження, то буде 41-42 буде вольта. Під навантаженням 38. Ось, це коли їдеш, я мав на увазі. Ось, нижче ще не висаджував, і навіть з просадкою 38 вольт він все одно їде, тому, ну і їде км 40, тому не знаю, коли вимикається моя батарея, але вона по ідеї має вимикатися. Ну, бо в мене на прошлих великах оця батарея стояла така сама, це вона і стояла на моїх старих великах, і вона вимикалась, коли батарея розряджалась. Тут чомусь не вимикається. Тут є спідометр, але він працює галімо і підключений до датчика хола. Тому тільки я відпускаю газ, спідометр падає. Тобто газую, поки ручка газу включена, він їде і показує швидкість. Тільки ти газ відпускаєш, швидкість падає. Це дуже погано, тому що воно не рахує кілометраж накатом. Тобто, якщо я їду накатом, воно км не рахує спідометр. Тут можна завжди подивитися, як я приїхав. Написано 191 км я приїхав на цьому велику. Ну я приїхав більше, тому що я десь місяць катався взагалі без спідометра. Він не працював, не був підключений до датчику хола спід-кабель. Ну, кабель швидкості. Тому було рішення поставити ще один велокомп'ютер. Він рахує кілометражі завжди, коли крутиться колесо. Там магніт стоїть, ось він. Ну, тут датчик і ось магніт. Тому це буде завжди рахувати, навіть накатом. Але це таке. Я планую кататися в доставці, тому мені важливо знати, скільки в мене залишилось заряду, скільки я проїхав кілометрів. Тому мені треба і вольтметр, і скільки я проїхав бачити. Тому ці деталі мені потрібні. Тут вже таке, побалуватися. Ось. Далі. Тут стопи мають працювати. Я замотив гіркон. Ось гіркон і магніт. Тут вбудовані гіркони, але вони вимикають двигун. І я не можу підключити стоп до цього гіркона, тому що воно замкне і згорить контролер. А звідки я це знаю? Бо я вже спалив контролера, який стоїть 12 гривень. От Evil. Да, я спалив контролера, тому що хотів підключити, коли нажимаєш тормоз, вмикається гіркон, вимикається двигун і вмикається задній стоп. І на младшій моделі синій Evil все працювало, а тут чомусь воно замкнуло і згорів нахрен контролер за 12 гривень. Ось. Тому було рішення поставити ще третій гіркон. Ось я, допустим, нажимаю, йде розрив і задній стоп має загорятися. Ось. Бачите, працює. Ось таке рішення колхозне. Але що зробиш? Так. Що у нас тут ще по електроніці? Вмикається із ключом. І все, включається моментально. Тобто ключ повернув, все, він же їде. Сразу же. Поставив кнопочки, оці кнопочки, це вимикає двигун. Це вмикає задній двигун. Це вмикає двигун передній. Це зроблено для того, або економити акумулятор. Ну, допустим, я поїду в доставку працювати. Ну, не постійно працювати, а підробляти. І я хочу економити акумулятор, допустим, да? Тому я вибираю, в якому моторі я буду їхати, чи на задню, чи на передню. Ось зараз я включу передній, дам газ. Бачите? А задній не буде працювати. І так само тут. Але я не буду включати, тому що не хочу зараз, щоб він поїхав без мене, хочу, щоб він поїхав. Є в мене такий опит. Досвід, такий в мене вже є. Ось так, я тільки проснувся, тому трошки може не чітко говорив, розмовляю, тому така штука. Так, по поводу акумулятора. Купив я чехол спеціальний. Тут внутрі є, всередині є обігрівач. Ось він зараз включений і гріє мені акумулятор.
Правда, він хаває і цю хаває напряження, заряд хаває свій теж. Ось я замотив тут такий USB. Треба буде ще заглушки поставити. І ось тут. Він у мене підключений, виходить, сам до себе. Але через преобразователь. Тобто з 48 вольт на 12 вольт, а потім ще один преобразователь з 12 вольт на 5 вольт 3 ампера. Тобто, виходить, він може більше взяти цей обігрівач, але тут 3 ампера, виходить, 5 вольт 3 ампера, і він, виходить, не буде перегріватися, якщо що, вдруг. Бо сам по собі акумулятор нагрівається, гріє себе, плюс ще там тен середній гріє акумулятор, тому в доставці взагалі буде чітко їздити, щоб тут провод натяжку пішов. Ну ладно. Ось така от ситуація. Зараз я достану акумулятор, покажу, як воно виглядає всередині. Ось тут такі ліпучки. Оця штука, вона не налізла, вона має повністю закривати всю раму. І мені довелося колхозити, щоб вліз акумулятор сюди. Бо він великий і не влазить. Воно, виходить, отак от відкривається ось на ліпучці. Ось так от. Ось я відкрив і там вже тепло. Там вже тепло, він вже гріється. І ось. Ось така от виходить штука. Зараз я відключу USB, щоб воно не заважало. І ось. Отут ось час гріє і він постійно в теплі. Я зараз на вулиці мінусова температура, а акум просто стоїть і все, я їм не їду. Він вже теплий. Він вже теплий. Я, виходить, його підзасунув, цю тканину, бачите, засунув під лижу. Мені зараз акум не хочеться витягувати, тому що одною рукою знімати і щось знімати з велика незручно. Тому я просто покажу, що я просто засунув під лижу цю ткань. Тобто я взяв лижу, приложив до ткані, нагрів шестигранника горілкою газовою, пропалив дирочки і просто лижу прикрутив прямо на цю ткань. І все, вона тримається, стаціонарна ця штука, вона вже не знімається, виходить ось так от. І виходить така от штука в мене. Якщо на вулиці холодно, воно буде гріти. Воно навіть можна не підключати до батареї, тому що воно працює вже як термос. Ось. Але можна ще й сюди поставити просто якісь кишеня. Там зараз там провод лежить USB. Просто сюди можна засунути павербанк. Якийсь такий нормальний павербанк. І воно буде просто живитися від павербанка. І все. І тоді ти не будеш акумулятор садити. Ну, воно дуже мало хаває акумулятора. Я десь на цілий час залишав на вулиці. У мене за час впало тільки на 1 мВ за цілий час. Тому воно хаває взагалі фігню. От. Те саме преобразователь. Він, навантаження немає, то воно хаває чуть-чуть. Це, щоб ви розуміли, цілий час і мене стояв на вулиці з включеною фарою. Ось фару я не вмикав. Включив поворотника спеціально. І оця підсвітка, що ви бачите, вона теж була включена цілу годину. І за цілу годину батарея сіла на 1 мВ. Ось тут, якщо по цьому судить. Тому стосовно того, що воно буде жати акумулятора, взагалі поставити ще більше акумулятора, я навіть можу забути про це, що воно там щось хаває. Ось такі справи. Стосовно електроніки, я, по-моєму, вроді все розказав, да? Більше нічого не маю розказати. Ну тут що таке? Це кріплення для телефону алюмінієвого з Аліекспреса. Тут теж на ліпучці можна приліпити телефон. Тут у мене замок виходить і шестигранники. Це для ремонту в дорозі, якщо поламається щось там. В цьому боксі, як сказати. Тут у мене сигналізація стоїть і просто коннектор підключений до... ось дріт з батареї, виходить, через подовжувач йде вже в контролери. І там фішка, виходить. Щоб та фішка була не в воді постійно, то я такий бокс поставив. Ну і туди засунув сигналізацію незалежно від акумулятора, тобто вона на своїх батарейках. Ось. Планую ще поставити GPS, але GPS буде заниканий не тут, а десь там під сідушкою. Ну там на болтах, і щоб цю сідушку зняти, треба ключ мати і гайки підкрутити. Тому швидко зняти і викинути GPS не вийде, тому планую ще поставити GPS. На всякий випадок у нас всякі бувають ушльопки. От. Зеркало таке в мене стоїть ось.
щоб мені було видно, хто ззаді їде. Гідравліка, понтовчик. Я покатався 2 місяці на механіки. І ось вчора поставив гідравліку і просто кайфанув. Наскільки гідравліка крута з порівняння з механікою. От. Ще стосовно самої трансмісії. Тут стояв задній армор, стояв інший, і він взагалі не працював, а як працював, то він стукав. Тобто я десь в'їхав в якусь ямку і він різко віддає і удар такий. Поставив такий, коли я тупанув, взяв МТ, десь там має бути написано, жорсткість його 100 чи 1000, не знаю, десь там має бути написано. Треба було брати наполовину менше. Тупанув, коротше. Ну, це армор на зиму, тимчасове рішення. Вважаємо, що він зимній. На літо буду ставити сюди воздушну. Тобто повітряний з регулюванням, з відскоком. Буду ставити сюди нормальний задній армор. Вілка заводська стоїть, я її ще не міняв. Ноги вже стираються, десь там бачу. Де це вже не можу знайти. Ай, ладно, коротше, ноги вже стираються. Це типа, заводська галіма вілка, пружинна. Від неї чогось там чекати, очікувати. Таке собі, коротше. Тобто теж поставлю вілку сюди. Ну, вілка і задній армор поставлю Болоні з Аліекспреса. Він виходить з відскоком, демпфер масляний і воздушна пружина. От. Чому воздушка? Тому що її можна налаштувати під свою вагу. Під свою вагу. А пружина, що там? Пружина така шляпа повна. Ну і наостанок, що я ще не сказав, це я загрузив її підсвітку. Ви вже бачили на відео, як вона вночі світиться. Ну і в принципі і вдень видно. Може камера не передає, але навіть вдень цю підсвітку видно капець як. Ну вона прямо в очі лупить. Ось, для чого я її зробив? Ну, по-перше, це красиво, гарно. І по-друге, мене збоку буде видно. Тому що мене спереді видно, ззаді мене видно, а збоку мене погано видно. Тому, щоб мене якийсь ушльопок не в'їхав в бочину, я вирішив собі, бо я зараз працюю, виходить, катаюсь на роботу, працюю до 8, 8 вже темно, у нас всякі ушльопки ганяють, тому, щоб мене ушльопок не завтикав і не збив, то мене має бути видно на дорозі хорошо. Ну і ще не сказав, на всяк випадок поставив підсилювачі дропаутів на кожне колесо, тому що помітив, що ззаді ще воно нормально, а коли знімав переднє колесо, щоб поставити оцю гуму, за гуму ще не розказав, то оську чуть-чуть провернуло, вона там заклинила, я не міг колесо зняти, тому ззаді в мене вже вони готові під електро, оці дропаути, і воно тримає заднє колесо. Ну, я так розумію, що воно розраховано максимум на редукторний мотор. Тобто сюди поставити, допустимо, якийсь 3 кВт прямоприводний, то треба точно вже усиляти це все діло, тому що точно прокрутить. А от редукторний тримає, без дропаутів тримає чітко. Але на всяк випадок я поставив. Ось стоїть, бачите, старий дропаут, старого велика зняв. Поставив, щоб просто він там був для мого успокоєння, бо я люблю погасувати, влупити газку, тому щоб мене колесо не вирвало, не провернуло, то так. Я вже падав на цьому велику, тому оцей провод трошки, оця частина, це ізоляція, да, її зірвало. Я там подивився, там провода цілі. На самих проводах ізоляцію не зірвало, але зірвало оцю оболочку верхню. Тому я з тяжкою до цього петуха. Так. І коли буду падати, воно впаде на цю оську, а не на провод. А в мене є захист кампанели. Я думаю, замість поставити сюди, гайку зняти і поставити защиту кампанели. Що якщо я буду падати, щоб воно не падало на провод і на цю оську. Бо зимою, думаю, я ще не раз впаду. Бо я вже 2 рази падав. Один раз на ровному місці на роботі, на лід виїхав, піском не посипали. А другий раз в полі катався і впав. Тому я думаю, що ще не раз впаду. Що я ще не сказав, я не сказав за гуму. Саме що основне і важливе катання взимку, це гума. Гума називається Black Cat 4.0. Ось вона назва.
От. Спочатку я купив назад, мені вона сподобалась ця резина. Вона дуже класно тримає на асфальті. Ну це не зимня резина, це точно. У неї обалденне сцеплення з мокрим асфальтом. Цепляє, ти що? Зимою, звісно, не цепляє, ну, блін, йопта. Але скажу, що я їхав на голому льоді, якщо вимикаєш передній привод, йдеш тільки на задньому, то воно тримає. Я не падаю, він по льду їде. Але якщо вмикаєш повний привод, або тільки задній, або тільки передній мотор, все, тебе носить, ти падаєш. Ось, тобто два мотори, чи задній, чи передній, якщо їхати на повному приводі, срака. Тому якщо голольот, я включаю задній мотор. Якщо замоло так зараз так от таким от снігом, я включаю повний привод. Їхав, я тестував ще, включав тільки передній привод, то він тільки на передньому приводі він теж погано їде. Ось. Тому голольот тільки задній, якщо сніг, то два мотора. Використовувати тільки передній, все, безполезно, і мене пробуксовує. А, я ще не сказав, що, вже кіт прийшов, я не сказав, що задній мотор чуть-чуть слабше переднього. Я заміряв оберти, це видає 480 з чим-то обертів, це видає 500 обертів. Тобто цей мотор потужніший. Я їх включав, ну я їх без велика включав, втримав ось рукою. То це я можу втримати ось, а це я втримати ось не можу. Мене вириває його з рук. Тому так сталося, що в мене мотор передній, хоч вони оба по Вт 750, але крутний момент цього мотора в рази потужніший. Тому при старті його мене завжди пробуксовує. Мені писали в коментарях, що можна поставити якусь там ОБС-плату, яка буде контролювати два мотори, підключається до контролерів, але не всі контролери підтримує. Коротше, не знаю. Не буду я заморачуватися. От мене тут проводов і так, як говна, вже нема куди вже засовувати. Тут проводов капець в мене. Хто бачив мої шорти, то знає. Тому сюди навіть GPS аж не влізе, напевно. Тому така от штука з цими проводами. Тому, можливо, у майбутньому я просто поставлю ще мотор задній, потужніший, ніж тут. Тобто це залишається як є. А сюди поставлю редуктний мотор, є кВт 200, я бачив. Вроді би є. І поставити ззаді кВт 200, мотор потужніший, але це вже точно заміна акумулятора. Це акумулятор у мене тимчасово. Тобто він живе, поки ще живе. Я планую сюди, всередину рами, влупити акумулятор на 63 Ампера-часа годин. І він сюди не влізе, тому мені доведеться оцю нижню, оцей профіль, тут профіль 20х40 стоїть. Просто його відрізати і нижче спустити і переварити. До того часу планую купити полуавтомат, щоб не варити електродами, бо електродами варити дуже важко. То, може хтось не знає, а ті, хто бачив, то знають. Я створив лестницю собі і дуже не видно, звісно, мої шви страшні. Коротше, там, ладно, не видно. Важко, дуже важко варити електродами. По автоматам варити набагато краще. Ну, а так збоку, я вам скажу, лайб виглядає симпатично. Ну, він виглядає симпатичніше, ніж заводська версія. Ну це вже виходить повний кач, повний тюнінг, майже повний. Я ще хочу замінити трансмісію на воздушну. Ой, трансмісію, підвіску хочу замінити на воздушну, тому залишилось замінити на більшій ємності акумулятор, але доведеться раму трошки переварити, бо він туди просто не влізе. І замінити підвіску, вілку і задній армор на повітряну, щоб мені було м'якше їхати. От, для зими воно не треба, але на весну, на літо, ну, хочу, щоб він трошки м'якший був. Сідушка тут всередині трошки провалюється. Тут де моя срака, трошки вже вона присіла. Ну, таке. Там тонка пролонка, вона розтрамбувалась по ходу. Вроді би я більш нічого не забув. Якщо щось не сказав, не договорив, то пишіть в коментарях, розкажу. О, тут багато деталей.
винос, руль я зняв з поломаного велика прямоприводного. У мене там колесо вирвало. Ну, хто бачив мої шорти, то знає. Все, пішов я монтувати відео. Останній день вихідного, а я буду займатися монтажом. Замість того, щоб відпочивати, я буду монтувати. Такі ось справи. Все. Тому буду вдячний за лайки, підписки. Ось, тому що ще буду викладати багато відео. І про тюнінг, і по катушки, і доставка. Коротше, в мене планів ще, йо-моє. Аби тільки часу мене на це все хватило. Вистачило часу на це все. Головне пальці, щоб туди не лазили. І пальці опусти, бачиш, ти за все робиш. Де? О. Нормально там видно? А до тебе під'їду ще. Головне сси. Так, тепер треба буде прививку зробити. Можеш поки виключати. Так. Та ладно, мамки кусти не порівняй. Ні, не хочу. Треба ракурс підібрати. Прикольно, зона підсвічується. Так. Не, нормально так видно. Знизу сумка мішає огляд до камери. Так може підкрутити трохи. Ой. Ладно. Дребежить. Кріплення до телефону, блін. Надо щось придумати. О. Ні, те саме. Короче, коли пуста штука, вона дребежить, треба щось якийсь муляж ставити. Щоб воно не тряслось.
Я бачив відосики, що тут настраюється цей хрень, якщо зажать. А, да. 180. 7 км я проїхав в общем. Окей. То я більше проїхав, ніж 180. Просто не працювала ручка, не рахувала кілометраж. То воно досі точно не вважає. Ну і ладно. Так, це ночна покатушка. Я ще не знімав таку пору. Їду в магазин за енергетиками. Тестую підсвітку от зараз. Плюс ще в мене знизу обігрівач акумулятора. Це все потім розкажу, покажу. Гріється від акумулятора. Тобто акумулятор гріється сам від себе. І що ще? А, замінив гальма механічні на гідравліку. Тому що механіка зимою це ад. Замерзає, коли конденсат. На вулиці десь мінус 5. Наступного тижня має бути мінус 22. Плюс-мінус. То що я не дарма поставив кожух обігрівач на акумулятор. Тут він, виходить, тримає тепло і термос, плюс ще гріє від акумулятора. Від 5 вольт там, вроді би. На мене питання йде 5 вольт, 3 ампера. Його має вистачити, але не факт, що вистачає, але має вистачити. До речі, треба подивитися, чи горить лампочка там. Да, горить. Тут знизу індикатор ось. Це значить на камеру видно. Вон червоний на максимум. Блін, снігу. Ай. Трошки в снігу. Ну ладно.
включив тільки передній привод. Взагалі не їде. О, задній їде. Чисто таки передній привод, таке собі, коротше. Взагалі нікуди. Короче, если по отдельности использовать на льду, то краще задній. Якщо в снігу, то краще два сразу. Якщо тільки передній, то він теж не їде, не газує на місці. Тому два мотора саме оптимальний варіант для зими. Якщо вибирати між тільки переднім і тільки заднім, то і те варіант не підходить. Ось, якщо замело і багато снігу, то краще повний привод. Якщо голольот, то тільки задній. Ось так от. Якщо тільки передній привод, то ніяк. Взагалі не катить. Повна хрень виходить. Він просто не їде, газує. Я тут потрачу енергію акумулятора. Все, що мене просто пробуксовує на місці і все. Якщо використовувати тільки передній привод. Так що саме оптимальний, саме чіткий режим це два мотора. Типа універсальний. Ну, крім тих випадків, якщо, допустимо, голольот. Якщо голольот, то ні. Це тільки задній. Але якщо зробити шпіцовку, я маю на увазі зашиповати, шиповку зробити, не шпіцовка, а шиповку. Переднього мотора і заднього. На Аліекспресі є шипи, то в принципі буде непогано. Комплект шипів 100 штук, там здається, стоїть гривень 500 на Аліекспрес. Вони прям вкручуються в протектор, в шашки покришки. Ось. Ну, мені вроді би вистачає товщини резини, щоб закрутити, але все одно ризиковано пробити камеру. Хіба що розблокувати і внутрь вкинути кусок резини, якийсь знайти бушну покришку, вирізати вверх, ось, і вставити, тоді ще можна. Чел того втикає. Чел просто йде і втикає просто. Що за фігня? Що за світящийся велик? Йопта. Я не знаю, що на камеру видно. Я ще не знаю, як ця камера знімає вночі, я ще вночі не знімав. Ну, вночі зі світлом, звісно, світлом, велик світиться, фара, вулиця освіщають, тому не знаю. Але вона кумарить оце, що дребежить кріплення телефону на рулю алюмінієве. Бісить, що дребежить. Який звук странний під колесами. Блін, ну ця штука не кумар, телепайкається, блін. А, я знаю, що зроблю. Сюди надіну резинку і все. Вона буде тримати. Йопта. І сразу не до патров її надіть. Любу резинку натягнув і все. Вона буде його так тримати. І все. Йо-моє. Як кажуть, хороша мисля приходить напоследок. Гідравлічні гальма прям топчик працюють, вони взагалі не замерзають. На вулиці мінус 5, може вже більше навіть, ніж мінус 5.
І гальма взагалі, ну, чітко гідравліка робить. Я не знаю, в кого вона замерзає. Я таких ще не бачив, крім коментаторів в тіктокі. А от тросик, на який намерзає конденсат потім, ти його з тепла на холод виніс. Або з холоду в тепло, потім знову на вулицю. От тросики замерзають жорстко прям. Ну так вітер шумить. Так, мені не подобається запах пальоного, надіюсь, це не в мене. Таким спаленим текстилітом воняє. Ні, це не в мене. Так, зараз перевіримо. Ну, тепленько всередині акумулятора. Значить, це не в мене. Десь щось палить. Я вже злякався, блін. Тобто шерсть палить, воняє. Люди печку топлять, походу, волосами. Фу, блін. Палену шерстю воняє. Пиздец. Що ви там палите таке? Все, я замерз, а додому їхати. Так, огляд зніму вже завтра. Коли буде видно. А то темно нічого.
і покажу. Ось це підігрівач. Така от шляпа.